3, 4, 5 мільйонів доларів – це дофіга бабла. Проїбалося трохи жорстко. Їм похер на це може бути небезпечно. Треба не 3 мільйони, а 7 мільйонів. Порозливали ці дефи чи що. Це взагалі була школа. То я вам почну платити вже, коли це все почне заробляти гроші. Херово всередині було б. Відкрий тумбочки, охуєш. Всім привіт, друзі! Для тих, хто не знає, мене звати Денис. Я є співвласник компанії Load & Go. Нас є двоє, я і Віталік. І цей канал в загальному про наш бізнес, про те, як ми його розвиваємо, з якими проблемами ми стикаємося. І, в принципі, наше повсякденне життя в бізнесі. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, тому що інколи буває дуже корисна інформація, яка може змінити навіть ваше життя. Так що поїхали. Сьогодні в нас яке 10 жовтня. Поговоримо трохи про ураган Мілтон. Всі просто його так розказують про нього, ніби це кінець світу в Флориді, ніби там взагалі Флориду знесе з лиця землі. Я буду зараз говорити речі, які будуть не подобатися дуже багатьом людям. Тому що я дивлюся на ураган зараз не зі сторони людей, а зі сторони бізнесу. І коли люди дивляться на якусь катастрофу зі сторони бізнесу, для них це виглядає дуже, якщо чесно, круто. Давайте я вам розкажу, чому я взагалі люблю урагани, чому я люблю, коли стається якась отака пізда в Америці. Це все через бізнес. Насправді, коли в тебе є бізнес, ти починаєш думати про речі, про свята, про катастрофи, ти починаєш бачити це зовсім з іншої сторони. От, наприклад, на даному етапі нашого розвитку маркет гамно уже десь там плюс-мінус 2 роки, правильно? Економіка трошки пішла вниз, зараз не платять нормальні ціни за вантажі, всі зараз страдають, тракові компанії закриваються, в загальному пізда, правильно? Ураган що це таке? Це можливість для тракових компаній просто заробити. Оставляємо ситуацію. Ураган Мілтон, 5-та категорія, лупашить, хірячить, розбиває пів Флориди. Потім ту половину Флориди потрібно буде розбудовувати наново. Тобто продукція повинна буде туди поставлятися, магазини будуть будуватися, будівництво буде процвітати. Туди все потрібно буде привозити, тому що у Флориді мало що хто виробляє. Все. І дуже просто. І коли в тебе великий деменд є, тобто великий попит на якийсь товар, і тобі потрібно його туди привезти, за це платять непогані кошти. За рахунок чого середній рейт за милю в компанії буде підростати, уряд платить великі кошти для того, щоб перевозити такі вантажі. Там є різні, наприклад, FEMA, FEMA, такий орган в США, який відповідає там за евакуації, за оці всі катастрофи. Вони просто виділяють шалені гроші на отакі перевезення. Я от, наприклад, знаю, що вони можуть платити і 5, і 6, і 7 доларів за милю тільки для того, щоб довести отой вантаж, наприклад, якийсь там генератор, якусь там воду, якісь там лікарства туди в зону катастрофи, яка відбувається. Для тракового бізнесу урагани, катастрофи, землетруси, всі оці такі глобальні проблеми, які зв'язані з природою, це дуже класно. Як би воно не звучало, це дуже класно для бізнесу. І що ви думаєте? Не одні тракові компанії кайфують від цього. Кайфують від цього всі. Хтось будівник, він буде бригади налаштовувати там, де все розбили, будуть будувати, за це будуть платити шалені кошти також. Тому що робота буде йти з страховими компаніями. Коли все йде через страхову компанію, ви можете казати страховій, так дуже-дуже грубо кажучи, там треба відбудувати на $500 000, а тратите на то 400 тисяч. Все, ви 100 тисяч можете просто так заробити на таких нюансах. Всім, якщо, наприклад, падає якийсь сильний град, зносять криші, всі компанії, які займаються дахами, вони процвітають, тому що ураган забрав 300 дахів з будинків. Треба це все відновлювати? Треба, і дуже швидко. Все, і от компанії, які цим займаються, вони це все будуть відновлювати. І також будуть розвивати свої компанії, заробляти на тому, а це робота довга. Тому от такі моменти. Думаєте, лінії не порве оці, що тут інтернет, по яких іде, електричні лінії?
це все треба буде відновлювати, і за це будуть також платити непогані кошти. Тому для всіх бізнес-власників, які зв'язані з будівництвом, з перевезенням, з якоюсь установкою, якимось сервісом, це класна штука, тому що в них буде більше роботи. Звичайно, зі сторони людей це погано, це дуже погано. Люди помирають, люди тонуть, люди там прибиває, зносять їхні будинки. Але ми в Америці, не треба це забувати. Це дуже така штука серйозна. В кожного є страхівка, і страхова повинна це все покривати. Тому, якщо ви слідкуєте за тим, що вам говорять, якщо ви слідкуєте за тим, що потрібно робити в таких випадках, у вас проблем не повинно бути. Якщо вам кажуть, переїдь кудись на 2 дня, бо тебе вб'є, що ви будете в цьому випадку робити? Та напевно, не маючи навіть коштів, ви візьмете, переїдете, поживете десь в машині чи десь на якомусь паркінгу перебудете. І все, 2 дня перекантувалися, але ви живі і здорові. Вертаєтесь додому, вас все розхірячило, нехай буде, вашу хату знесло з лиця землі. У вас є страховка, яка покриє вам оці всі проблеми. У вас є страховка на майно, у вас є страховка на машину, вам буде все покрито. Так що є, і звичайно, що це дуже погано, але з другої сторони, якщо люди платять за ці страхові, значить вони повинні це покривати. Тому в великій картині всього ви дуже сильно багато не втратите. Але будуть у вас свої неприємності, це 100%. Новини просто були такі, знаєте, шокуючі. Говорили, мер міста Тампи говорив там, ви всі свалюйте з міста. Якщо ви не їдете з міста, пишіть на руках там своє ім'я, прізвище, рік народження, маркерами, які не стираються. Коротше, як завжди, поки той ураган дійшов до берега, спочатку казали, що він там 5-бальної шкали, там просто все знесе, все розхірячить повністю. Буде катастрофа. Всіх евакуйовують. Поки він, дійшов до того, там уже там 4-та категорія, 3-я категорія, 2-га, 1-ша. Коротше, як завжди, там обійшлося все маленьким спугом. Окей, пару будинків знесло, але не така величезніша катастрофа, як про неї говорили в новинах. Тому завжди думайте, що ви робите, дивіться за новинами, але й вмійте робити свій власний аналіз. Дивіться на попередні роки, як воно відбувалося. Тому що був колись ураган такий Ірма, чи як він правильно називається, і всі казали, що просто жопа буде. А ми з Віталіком тоді якраз на Флориді відпочивали і дивилися на то все, як воно відбувається. Було так весело. Нічого такого не було, ми навіть і йшли в ті дні плавати в океані. І дивіться, перевіряйте, новини теж бувають фейкові, людей повинні лякати, людей повинні контролювати якось, а це один з засобів, як це можна робити. Апдейт по шапі, по майстерні. Пару тих відосиків, які в нас були, де ми показували шапу, яку ми там дивилися, весь чекав, там немає там дозволів, не можна там мати тракову компанію, треба отримати спеціальні дозвола нелегко там отримати, і скоріше всього місто їх не дасть. Це така проблема, бо тому що коли ти маєш тракову компанію і тобі потрібно вже якийсь шап, не любе місто тобі, не всі міста тобі дозволять вести такий бізнес. Через те, що там потрібно масло міняти, хімія, різні рідини, трейлера, які будуть проїжджати тими дорогами, далі плюс це все сторидж, тобто паркінг, де на якійсь території це все мусить отримувати, стояти. Це також якась там потенційна, можливо, небезпека для того міста. Коротше, не кожне місто хоче мати тракову компанію. Навіть якщо це бізнес, який буде там давати робочі місця, податки, їм похер на це. Ми там категорично ні. Скажімо, не так легко знайти. Що ми робимо зараз? Я б сказав, що ми зараз чуть-чуть менш активно стали шукати шапу через те, що ринок реально хіровий. Реально хіровий ринок. І коли ти хочеш відкривати шапу, по-перше, тобі треба, понятно, що це буде в кредит, але тобі все одно потрібно давати якийсь даунпеймент. Така як в нас ситуація, нам потрібно давати даунпеймент, тому що там з різними документами люди, в компанії. В нашому випадку нам треба давати там 20-25% даунпеймент. І коли ми говоримо про такі суми, як 3, 4, 5 мільйонів доларів, це щоб лише купити, це дофіга бабла, це дофіга кешу, якого треба віддати. В сьогоднішній день це може бути небезпечно. Тому що коли ти лишишся стільки грошей, це, скажімо, якась там потенційна подушка чи ще щось, цей кеш він може бути потрібен. Друге, коли ти все купив, тобі треба там, скоріше всього, зробити ремонт. Якщо ти хочеш купити вже все готове, то треба не 3 мільйони, а 7 мільйонів.
А таке щось, яке ми би ще там дивилися, що ми би могли собі дозволити, яке нам подобається, і потенційно ми з того можемо зробити траковий термінал. Воно може бути трошки менше в ціні, але там потрібні ремонти. І ви самі розумієте, підготувати якесь місце під шап, купляти всякі там компресори, всякі там спеціальні машини, які потрібні для ремонту, ну там найняти людей, це все сотні тисяч доларів. Також кеш. Бо тому що ти не можеш там в кредит набирати людей. Та я вам почну платити вже, коли це все почне заробляти гроші. Ні, так воно не працює. Деколи еквіпмент ти також можеш купити в кредит, але так можна загнати себе дуже сильно і можна такого навантаження не витримати. А ми там, в нас немає якихось інвесторів, ми не сильно шукаємо, в принципі, ніколи не думали про це так, щоб сильно. Ми на сьогоднішній день робимо все своїми силами, ну і з допомогою банків. Але з допомогою банків це все одно своїми силами, бо тому що ми сюди йдемо гаранторами, вся відповідальність на нас. Ця покупка цієї шапи, це дуже дорого коштує нам. Можна орендувати. Це вже по що ми потрошки починаємо частіше говорити з Денисом за це, щоб повністю там офіс орендувати, можливо, вже з більш всім готовим під шапу, для того, щоб ремонтувати траки. Там не потрібно цих всіх даунпейментів. Там просто заплатив за перший останній місяць чи щось таке, якийсь, можливо, депозит. І це все. І по суті ти можеш починати роботу. І такі якраз будівлі, вони можуть бути більш-менш готові під траковий бізнес. Це, можливо, якийсь там інвестор купив, можливо, вже якийсь і ремонт зробив і готовий здавати це в оренду. Не знаю, у нас є ще одна шапа, яку ми зараз розглядаємо потенційно. Ми на неї вже подивилися, дуже круте, але місце, яке також потребує вклад. Не то, що там все там старе, воно просто зовсім інше. Це не була тракова компанія, це взагалі була школа. Є школа, і там, де ми думаємо зробити шап, це спортивний зал. Це баскетбольне поле, ну там футбольне, баскетбольне поле, всередині це воно велике приміщення. З дозволами там все окей. Там потенційно може бути дуже крутий траковий там термінал. Є там територія, це місце потребує інвестицій, тому думаємо, що з цим всім робити. Ми коли були там, дивилися на цю школу, Денис сказав, що йому аж херово всередині було, бо він згадував всі ці часи, шкільні часи, але мені якось було окей. Збоку зразу там також є якась шапа, збоку різні тракові компанії, там з дозволами все окей. Але потрібно дофіга бабла. Просто $1 мільйон кешем тобі потрібно, і ти не будеш ще до кінця безпечно себе почувати. Спочатку подумати, $1 мільйон вже на таку тракову компанію, то і не є аж так багато, але, це все цей ринок. Якби не був цей такий хіровий ринок, то би, напевно, давно вже купили і працювали. Точно нас дивиться якась кількість водіїв. Вирішили ми купляти оранжеві траки. Поки що з оранжевих траків у нас фретлайнери, Volvo білі. І ми такі стараємося дотримуватися зараз такого, як то кажуть, дрес-коду для наших траків, такого якогось брендінгу в сторону оранжевого кольору. Поки що там обклеювати трейлера, там сильно робити брендінг в тому плані немає потреби, і немає сильно фінансового такого можливості, через те, що це, обклеїти трейлер, це може там $2000 коштувати, а там 10 трейлерів це вже $20,000, за $20,000 це ми вже, скажімо, можемо найняти якусь ще людину в офісі, це там буде зарплата на деякий час, підсилити, скажімо, сервіс наш, або, наприклад, даунпеймент ще один трак. Це дуже важливо, цей брендінг, на який ми знаємо, що це важливо, це взнаваємість траку на дорозі, компанії. Напишіть нам, як ви думаєте, наскільки важливо мати трак більш обклеєний, ніж він у нас є зараз. Що ми ще думали, там на криші, на траку зверху, якісь там теж лого наше, або якусь там абревіатуру, LNG, можливо, цей трачок, який в нас є, вальнути зверху на кришу, щоб, наприклад, коли їде трак на зустріч, можна було його впізнати. Бо тому що навіть я подорожую дуже, не часто, але деколи їжджу по дорозі, наші траки не видно. Наш трак треба тако впритик подивитися, їде трак, подивишся на його дверку, і тоді ти побачиш, що це їде наш трак. По-інакшому наш трак не впізнаєш. Вже краще, що він оранжевого кольору, що якщо вже їде трак здалека, він буде оранжевий, і ти вже, оранжевий трак, є шанси, що це наш. Якщо він ще й фретлайнер, то вже там набагато більше шансів. Але не тільки в нас, там Schneider, величезна компанія, там тисячі траків, десятки тисяч траків, також в них оранжеві траки, тому і також фретлайнери. Так що дайте знати, як ви думаєте, на вашу думку, важливо обклеїти хоч якось ще екстра, більше обклеїти наші траки, ніж вони є обклеєні зараз? І як ви думаєте, взагалі важливо це чи не важливо? Чи краще ці гроші спрямувати в іншому напрямку? Так, робоча обстановка в офісі. Сергій, що робиш? Був би то Андрій, я би запитав, крадеш ключі. Дивись, які гарні квіти, Настя, що тут відбувається? Так, ідемо замахувати далі людей. Тарас, що там? Маркет кращий. Маркет кращий, який аверидж? Ого, ці слова би Богу транспорту в вуха. Таке, хто чим займається? Наталя? На міті? На міті.
Хай привикає, знаєш, ніби це стандарт. Все. Просто знімлю цей весь мусор по шорику. Дивіться, ми тут перестановку зробили. Смачного. Так, Кала, Наталя, чекаємо на нашу зірку Христину. Камала Не сильно, походу, рветься. взагалі не сильно. Мала приїхати в вівторок почати. Вирішила собі зробити вейкейшн ще на тиждень. Як можна хотіти їздити в тімі? Мені ото дивно. Ну окей, я розумію, якщо ти чоловік і дружина, це класно. Ви собі там разом їздите, сім'я, всі справи. Ну але коли ви два мужика, повноцінних, здорових, маєте два CDL, для чого заробляти 80, наприклад, або 70 центів за милю, якщо в той час кожен з вас може заробити по 60 центів. По-перше, один може проїхати, ну хай, грубо кажучи, 3,5 тисячі миль в тиждень, і другий може 3,5 тисячі миль. В тімі ви ніколи не проїдете 7 тисяч миль в тиждень. Ніколи. Ну, типа, не знаю, ну, важко доходить до мене. Може я чогось не знаю просто. П'ятниця. А п'ятниця це в нас що? Це в нас обзор траку, який приїхав після репавері. Я вам розказував, що було у нас 3 трачка, яких треба було з 3 різних штатів забрати. Ось один з них. Пройдемося спочатку так. Це один з нових траків, до речі. Це Volvo з попередньої партії. Бачите, ще тимчасова реєстрація, навіть номерів не було. Тобто менше, ніж 45 днів траку. Ну, як він виглядає? Виглядає окей. Колеса всі цілі, все добре, типу, все. Ну, коротше, гарно виглядає ззовні. Трошки отут брудний, не розумію чому, напевно, порозливали ці дефи чи що. Напевно, так і сталося. Але суть того, що тут брудний. Так, заходимо всередину. Ну, чимось воняє. Такий не дуже приємний запах, але в загальному я очікував десь в разів 20 гіршого від цього. Тотал миль 10 тисяч. 10 тисяч на ньому наїздив. Водій проїхав буквально там 2 тижні до цьому трачку. Ну, брудно трохи, ну, матрас ще запечатаний, ну, все полишав, ну, не все полишав. Саме основне, мабуть, що забрав. Каже Андрій, відкрий тумбочки, охуєш. Ну, відкрив, хавав чувак, нічого такого, що я охуїв, нема. Але забирав цей трак з Нью-Джерсі наш українець, хлопець, то мені здається, він його почистив трохи. Але, ну що це за, порозливали всякої хуйні непонятної. Типа, я думаю, що він просто його трохи прочистив, бо тому що тут дійсно могло бути дуже жорстко. Судячи по підлозі, за 2 тижні, то отак, засрати. Не знаю, скажіть мені, я не їздив на траці і мені дуже важко судити, чи це, засраний трак, чи ні. На мою думку, так, я би не зміг отак їздити. Я би хотів, щоб тут було ідеально чисто. Мені подобається, коли в траці чистенько, гарно, приємно. Це і Volvo. Не є найгірше, що може бути. Ні, гарний досить трак. Ніяких проблем немає, трошки підчистити не воняє, тут ужасно. Щось дуже сильно пацани поперебільшували. Ну, я кажу, можливо, просто його вже протегли, перечистив Роман, коли він підібрав цей трак, і через то він такий, який він є зараз. Так, давайте я вам ще пару приколів розкажу, що у нас сталося в компанії за останні дні. І так, я вам розказував раніше, що 3 траки були розкидані по штатах. Один в Нью-Джерсі, один в Алабамі, один в Джорджії. І я казав, треба їх репавері, ну треба їх забирати звідти. Коротше, сталося наступне. Нью-Джерсі трак вже тут, Алабамський трак забрали, Джорджію забрали. Один трак, який був в шапі, сьогодні виїжджає, він вже поремонтувався. Тобто на даному етапі в нас з всіх траків тільки 2 без водіїв, але не через те, що немає водіїв, а через те, що ми просто їх ще не пригнали. Вони вже є, здані драг-тести, вже все чітко. Просто чекаємо ще один трак, поки виїде з шапи, і тоді вже будемо приганяти водія на понеділок, напевно, і одного на вівторок, коли приїде. Там треба один свап зробити з траками. І все. І ось такі апдейти. Вже всі траки заповнені. Те, що ми додали 20 траків за останній місяць, вже все на дорозі. Дуже радує насправді. І такий приємний апдейт. Так, давайте ще вам розкажу одну дуже смішну ситуацію. Не дуже приємна, звичайно, але була така. Як я вам вже казав, один трак в Алабамі, один в Джорджії. І пригнали одного водія в Джорджію.
і випадково вислали його в Алабаму запікапнути траком. І в той самий час другий водій приїхав в Алабаму. Ну, таке буває, проїбалися трохи жорстко. Водій трохи був злий, але швиденько порішали це питання. Вислали його назад на Джорджію. Він підібрав той трачок і вже їде. Дуже не люблю, коли траки десь кидають в інших штатах. Дуже неприємно. Добре, що ми це оперативненько, швиденько забираємо, робимо репавері, щоб траки не стояли. Я вирішив звернутися до вас, до тих людей, які за нами слідкують. Можливо, не кожне відео, можливо, не всім це цікаво, але як якісь перегляди є. Хотілося б зрозуміти, що вам цікаво дивитися, що би, можливо, ви б хотіли, щоб ми погналися більш детально в якісь теми, чи брали більш загальні теми, про коли ми говоримо про українців в США, чи більше теми зв'язані з траковою індустрією, чи про життя наше в США, як ми ведемо бізнес. Напишіть в коментарі, напишіть це, не полініться там потратити 20 секунд свого часу, бо тому що ми хочемо вести цей YouTube канал, нам подобається, ми не проти. Але нам би якісь більше орієнтири, якісь куди і що знімати, можливо, якісь рубрики вводити на цьому каналі, можливо, щось про подорожі. Ну, ми живемо в Америці, ми живемо досить цікаве життя, як я вважаю. У нас є бізнес, у нас є велосипеди, ми займаємося спортом, бігаємо, плаваємо, також подорожуємо. Багато вже, що є за 10 років життя в Америці розказати, багато чим можемо поділитися. Пишіть коментарі, дайте нам знати, куди нам направляти свій фокус, які відео вам більш цікаві, більш заходять. І ми будемо рухатися в цьому напрямку. Плюс ми все одно будемо знімати ці всі відео, які ми і далі знімаємо, на різні теми. Комусь більше заходить про життя в США, як українці живуть в США, комусь цікава тракова індустрія, хтось хоче розвиватися в траковій індустрії, можливо, хтось на сьогоднішній день є овнер-оператор і вже планує покупку свого другого, третього траку. І це ця історія, яку проходили ми. Ми починали взагалі без траків, ми починали працювати з овнер-операторами, але починали працювати з квартири, працювали далі в маленькому офісі, зараз вже у нас більший офіс, і тепер ми шукаємо взагалі там траковий термінал на нашу кількість траків. Цікава історія, як на мене, тому пишіть, дайте знати, що ви хочете більше бачити. Ми будемо спрямовувати нашу силу, нашу енергію в правильні відео, а не, можливо, ті відео, які взагалі нікому не заходять. А ми думаємо, що воно зайде. Тому дайте знати, будь ласка. Приходять люди до нас з досвідом, і це дуже круто. Ми дуже це цінимо, ми дуже це любимо. Тому я думаю, якщо ти бачиш, що тобі до душі те, що ти бачиш на Ютубі, значить тобі буде до душі те, що відбувається в нас в компанії, тому що так воно зазвичай є. Ми показуємо реальну картину, що відбувається. Ми не перебільшуємо, не переменшуємо. Є проблеми, є звільнення водіїв, звичайно, є і звільнення диспетчерів, і всіх позицій в компанії є. Це все відбувається. Ну, але ми ростемо, ми розвиваємося і ми шукаємо таких самих людей, як ми, які хочуть розвиватися і бути частиною нашої команди. Так що пишіть, дзвоніть, буде класна співпраця.